Федеральна служба безпеки Росії порушила кримінальні справи проти співробітників Росавіації через продаж літаків та гелікоптерів за кордон. Ви подумаєте, що новина ну так собі, але зараз увага деякі з них згодом були задіяні для допомоги Україні а три вертольоти брали участь у війні на боці України. Ось це так і поворот. Вразне вірі мене були різні по цьому поводу. Но... мислі. поводу. мислі і різні, а справи так собі. Адже керівництво Росавіації в період з березня 2022 року по осінь 2023 вдалося вивести з під юрисдикції Росії майже 60 літаків. І вертольотів федеральна служба безпеки Росії порушила дві кримінальні справи про недбалість та перевищення посадових повноважень стосовно відразу кількох співробітників Росавіації. Російські видання известия пише в частности сотрудники Росавіації виводили борта из госреєстра гражданских воздушних судов без полного комплекту документов, предоставляли противоречиву и недостоверную информацию о нахождении воздушных судов за пределами Росії. Вісім із виведенных судів було продано до країн, які російська влада вважає на Також деякі з цих бортів літаки ІЛ-76 і гелікоптери Мі-8 згодом використовували. Стали для допомоги Україні, зокрема, три вертольоти брали участь у війні на боці України. А літаки здійснювали рейси з вимкненими відповідачами, що дозволяє приховувати їхні маршрути. Як пишуть російські змі, частину літаків міг придбати Казахстан, а частину Азербайджан. Не виключено, що деякі літаки також потрапили і до Молдови. Ось такі новини цікаво, що там росавіація чи Міноморони вивезли ще вкрали чи продали. Ви як думаєте, залишайте свої коментарі.